Пенсіонер опилював дерева і загинув. Подія сталася 16 вересня у селі Жуки, що на Полтавщині. За попередню інформацію слідства на 75-річного місцевого мешканця впала гілка з дерева. Від отриманих травм він помер на місці. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб для встановлення точної причини смерті тіло чоловіка направили на експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції, під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України. Обставини та причини події встановлює слідство.